Українське ППО збило за ніч 8 шахедів. Проте є влучання на Полтавщині та у Вінницькій області. Над російським Білгородом з російського літака впала авіаційна бомба. Україна планувала атаки на російські війська у Сирії. Родичам замкомбата майже рік платили бойові, хоча ті не були на фронті. Моє ім'я Дмитро Олійник. 422-й день Великої війни. Про головні події доби далі. На території всієї України вночі оголошували повітряну тривогу. Під час атаки російських безпілотників на околицях Києва українські захисники знищили близько 8 ворожих цілей. Водночас на Полтавщині ворог влучив у об'єкт цивільної інфраструктури. Там обійшлося без постраждалих. Також окупанти влучили в об'єкт інфраструктури у Вінницькій області. Вчора ввечері у російському місті Білгород стався вибух. На одній із вулиць міста утворилася 20-метрова вирва. Причиною вибуху стало падіння авіаційного боєприпасу під час польоту винищувача-бомбардувальника Су-34 повітряно-космічних сил Росії. Іншими словами, бомба просто випадково випала з літака. Про це заявили у Міністерстві оборони Росії. А сьогодні у місті Клинці Брянської області Росії на житловий будинок упав нібито український безпілотник. Губернатор регіону Олександр Богомаз повідомив, що постраждалих немає, але є часткові руйнування домовладіння, зокрема, вибито скло. Сьогодні проходить зустріч контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». За словами міністра оборони Резнікова, у порядку денному аналіз того, що вже зроблено. Стратегія на 2023 рік, поточні потреби Збройних сил та розподіл програми підтримки між усіма силами оборони України. Інформація про результати зустрічі постійно оновлюється. Тож читайте сайт Правда.com.ua, щоб бути в курсі останніх новин. І підтримайте незалежне медіа, вступайте до клубу «Української правди». В ньому можна донатити і глибше комунікувати з виданням. Посилання на клуб в першому закріпленому коментарі. Президент Зеленський після зустрічі з генсеком НАТО заявив, що на саміті НАТО у Вільнюсі влітку Україну мають офіційно запросити стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Цитую, ані більшість українців, ані більшість європейців, ані більшість жителів усього простору НАТО не зрозуміють лідерів альянсу, якщо на цьому саміті у Вільнюсі не прозвучить заслужене політичне запрошення для України. Україна все зробила для того, щоб наша заявка була задоволена. Кінець цитати. Отже, у Вільнюсі в липні має бути гаряче. При цьому міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявляє, що зараз не найкращий час для НАТО ухвалювати рішення щодо членства України. За його словами, таке рішення не може бути ухвалене просто з почуття солідарності. Його необхідно ухвалювати з холодною головою і гарячим серцем, але ніяк не навпаки. Британська розвідка вважає, що хоча стан ґрунтів навесні справді ускладнює ведення бойових дій, російська пропаганда перебільшує вплив цього фактору на очікуваний контрнаступ України. Аналітики зазначають, що російські онлайн-ресурси роблять це, аби підвищити моральний дух росіян і деморалізувати тих, хто підтримує Україну перед очікуваним контрнаступом. Розвідка зазначає, що ближчими тижнями стан ґрунтів з точки зору ведення бойових дій покращиться, і більшою проблемою, напевно, буде мінна небезпека, на яку сторонам доведеться зважати під час усіх маневрів поза дорогами. Ще в січні США попереджали, що Україна не зможе втримати Бахмут. Стверджувалося, що українські сили, ймовірно, опиняться під загрозою оточення, якщо вони не виведуть війська протягом лютого. Про це свідчить витік документів американської розвідки. Тим не менш, Київ вирішив утримувати Бахмут, стверджуючи, що це необхідно для підтримання національного морального духу і позбавлення Росії можливості хвалитися окупацією будь-яких територій. Один із командирів, які керують обороною міста, розповів виданню The Washington Post, що українські військові змогли утримувати частину Бахмута на кілька місяців довше, ніж прогнозувалося завдяки поєднанню класичної міської війни та передової безпілотної розвідки, включно з глушінням сигналів. Він також розповів, що після того, як російські війська прорвали периметр Бахмута, українські сили відійшли в житлові квартали, використовуючи дахи як височини і перетворюючи будинки на протитанкові позиції. Станом на зараз у Бахмуті тривають найзапекліші бої. Українські війська продовжують утримувати місто. Витік секретних документів США свідчить також про те, що Головне управління розвідки України готувало удари по російських військах і найманцях ПВК «Вагнер» в Сирії –
Про це теж пише The Washington Post. За даними видання, метою відкриття нового поля бою за тисячі кілометрів від України мало бути завдання російській армії та групі Вагнера, яка активно діє в Сирії, витрат і втрат, що, ймовірно, змусило б Москву передислокувати свої ресурси з України. У документах зазначено, що українські військові розвідники віддавали перевагу завданню ударів по російських силах за допомогою безпілотних літальних апаратів. Вони планували починати з малого або ж обмежити свої удари лише по вагнерівцях. Та у грудні Зеленський наказав зупинити планування. Він міг зробити це з різних причин. Тиск з боку США, обмеженість українських безпілотників або сумніви в тому, що атаки можуть бути успішними. Іншим фактором міг бути успіх операції військової розвідки в Росії. Згідно з документами, ГУР було агресивним в організації диверсій, вбивств і дестабілізаційних операцій на окупованих Росією територіях в Україні. У Туреччині пояснили, чому не вводять санкції проти Росії. Як тоді торгувати і чи приїдуть туристи? Міністр закордонних справ Туреччини Мевлют Чавушоглу заявив, що Туреччина є однією із п'яти найсильніших країн НАТО в кожному питанні. Але влада має ставити інтереси своєї нації і своєї країни понад усе. І запитує, цитую, от ви наклали санкції на Росію, а як жителі Аланії будуть продавати свою продукцію? Кінець цитати. Він водночас наголосив, що Туреччина називає повномасштабне вторгнення Росії в Україну війною, виконує положення конвенції Монтрьо про режим судноплавства в Чорному морі та підтримує територіальну цілісність України. Ми підтримуємо Україну і не визнаємо незаконну анексію Криму. Хіба це не принципова позиція? Запитує Чавушоглу. Тим часом у Сербії радіють, що через війну в Україні до них приїхали тисячі освічених росіян. Прем'єр-міністерка Сербії Анна Брнабіч підкреслила, що сербська економіка виграє від припливу росіян, серед яких є, цитую, інженери, переважно дуже молоді, дуже кваліфіковані, дуже талановиті люди, які стають платниками податків і забезпечують кадрами IT-галузь країни. За словами Брнабіч, російську молодь приваблює не лише сербська економіка, але й те, що вони не відчувають себе бажаними в інших країнах. На західних рахунках російського центрального банку лежать понад 300 мільярдів доларів. Ці кошти – реальна можливість змусити державу-спонсора тероризму заплатити за воєнні злочини та зруйновані українські міста. Триває другий рік Великої війни, а союзники України не тільки не змогли конфіскувати ці гроші, а й досі не розкривають, де саме вони перебувають. Заморожування резервів мало стати найпотужнішим санкційним ударом. Однак завдяки довгим рокам підготовки до війни агресор його майже не помітив. Приватні активи забрати теж не можуть. Кремлівські олігархи уникають відповідальності, використовуючи професійних адвокатів та лазівки в західних законах. Замість того, щоб просто зараз направити російські гроші на відновлення України, вони лежать на рахунках і тихо чекають закінчення війни, щоб повернутися назад у Москву. Якщо вам цікаво розібратися у тому, чому активи Росії на Заході не конфіскують, пропоную аналітичний матеріал «Української правди» на цю тему. Залишу посилання на нього в описі відео. Російські олігархи, сенатори, депутати, чиновники протягом десятиліть вкладали гроші в нерухомість на коштовному лазурному березі Франції. Сен-Тропе, Канни, Антіб, Ніцца, десятки маєтків, квартири та земельних ділянок. Сотні мільйонів євро за розкіш не жити в Росії, а відчувати свою причетність до світової еліти. З літа минулого року мальовничий лазуровий берег наче завмер. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну постійні завсідники лазурки, російські олігархи, більше не можуть відвідувати країни Європейського Союзу через санкції. А їхні маєтки здебільшого перебувають під арештом. Українська правда вирушила на пошуки нерухомості російських еліт. Посилання на першу частину нашого дослідження з'явиться тут. Це замок, зведений у 15 столітті поблизу французького берега Женевського озера. Так він виглядає зараз. А так виглядав, мабуть, у 19 столітті. На стінах замку залишилися сліди від снарядів женевських солдатів, які захопили Буфавенту у 1590 році, а всередині мав зберегтися герб засновників родини Ланженів. Комплексом, куди входить сам замок, а також прибудова і земельна ділянка, володіє компанія, якою володіє ще одна компанія, якою володіє сестра Коломойського. Про це дізнався проєкт «Радіо Свобода» «Схем».
теми. Журналісти надіслали запитання Коломойському щодо походження коштів у його сестри для купівлі нерухомості у Франції, однак відповіді не отримали. Також журналісти знайшли нерухомість, розташовану поруч з історичними садами Трокадеро. Навпроти, через річку Сена, височіє Ейфелева вежа. Це два паркомісця та апартаменти на шостому поверсі будинку. Паризьку нерухомість родина Коломойського придбала у 2018 році. А ці двоє – посадовці пожежно-рятувальної частини ДСНС у Київській області. Під час окупації Вишгородського району вони підтримали російських загарбників і запропонували їм свою допомогу. На виконання вказівки росіян 22 березня минулого року зрадники підпалили приміщення пожежної частини в селищі Іванків. Таким чином агресор намагався залишити населений пункт без діючої пожежно-рятувальної частини і залякати місцевих жителів. Після підпалу підозрювані вказали окупантам на трьох осіб, які намагалися ліквідувати пожежу. Росіяни взяли їх в полон та катували. Днями Служба безпеки затримала рятувальників. Зрадникам обрали запобіжний захід тримання під вартою. Родичам заступника командира частини на Рівненщині майже рік платили бойові доплати, хоча ті не перебували у зоні бойових дій. За інформацією слідства, з початку повномасштабного вторгнення керівництво батальйону систематично преміювало підлеглих, які перебували у зоні проведення бойових дій. Проте принаймні двоє військових, щомісячно одержуючи виплати від 30 до 100 тисяч гривень, продовжували перебувати на території Рівненської області. Йдеться, зокрема, про доньку та колишню дружину заступника командира частини, які наразі є військовослужбовицями. Вчора працівники ДБР провели низку обшуків на території військової частини та за місцем проживання військових. Правоохоронці також перевіряють законність доплат іншим військовослужбовцям цієї частини. ДБР повідомляє, що схема діяла протягом 9 місяців, а завдані державі збитки становлять щонайменше 1 мільйон гривень. Комісія Мінкульту продовжує оглядати приміщення Києво-Печерської лаври. Проросійська українська православна церква скаржиться, що до храму не пускають вірян. Зокрема, сьогодні комісія Мінкульту оглянула братський корпус на ближніх печерах та крамницю для продажу ікон. Це пам'ятки архітектури національного значення. Двері у приміщення знову виявилися зачиненими, тому їх відкривали спеціальними засобами. І в братському корпусі, і в крамниці вбачаються ознаки порушення протипожежної безпеки та умов охоронного договору. У корпусі було нагромадження меблів, пакувальних матеріалів, одягу, взуття та швейного обладнання. Після огляду корпус і крамницю закрили та опечатали. Зі свого боку УПЦ МП заявили, що працівники поліції закрили вхід на територію церкви, тож парафіяни, які не встигли увійти, були змушені молитися за стіною. Також вірян довелося сповідати та причащати через грати. Там додали, що правоохоронці впускають людей на територію лаври тільки після пред'явлення паспорта. Речниця Печерського управління поліції Києва Оксана Тищенко у коментарі громадському розповіла, що поліцейські забезпечували публічну безпеку та порядок у лаврі. Щодо перевірки паспортів, то це звичайний пропускний режим, оскільки працювала комісія. Поділіться випуском у Пестрічка з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.